Доброго дня, власники автомобілів КАМАЗ, МАЗ, на яких встановлені підігрівачі серії 10 TS. Пропоную вам датчик температури перегріву SB16001. Власного українського виробництва. Надійний, якісний, надаємо гарантію. Вартість його складає 820 гривень. Але, друзі, у мене є 7 датчиків, які акційні, і ціна на яких складає 416 гривень, як вказано на нашому сайті. Тому оці 7 датчиків, друзі, хто замовить через наш сайт або по номеру телефону, який ви бачите на своїх екранах, зможуть їх отримати за ціною 416 гривень. 7 датчиків, які ви бачите зараз на екранах, це саме вони. Поспішайте, друзі, звертайтеся, телефонуйте. Як завжди, буду радий допомогти. Дякую за увагу. До нових зустрічей.